Надаю слово нашому наступному доповідачу, пані Оксана Алієва. Пані Оксана є координаторкою програми «Зміна клімату і енергетична політика» фонду імені Генріха Бьоля, бюро «Київ, Україна». Професійні інтереси пані Оксани зосереджені на протидії змінам клімату і можливості переходу до зеленої енергії як основного кроку задля скорочення викидів, а також на впровадження поняття кліматичної справедливості, публічний дискурс. Окрему увагу Оксана Алієва приділяє необхідності врахування гендерної проблематики в енергетичному і екологічному секторах України та гендерних наслідків кліматичної енергетичної політики. А пані Оксана, я хочу сказати, що ми вже вчора дуже з вас згадували багато. І, зокрема, пані Катерина з фонду Розумкова, вона торкалася тих питань, які про які, думаю, що ви і сьогодні будете доповідати. І я вчора показувала, анонсувала ваш такий ґрунтовний аналітичний звіт, який ви зробили з Aurora Energy Research про справедливий переход. Тому я думаю, що у вас питань сьогодні буде багато, і ваша доповідь буде викличе багато резонансу. Дякую, будь ласка, вам слово. Дякую дуже за запрошення. Я тільки хочу уточнити, у нас ще є дві підняті руки, чи ми з цим щось робимо? Ні, я думаю, що це просто не опустили люди руки. Пані Теодозія, пані Марина. Тоді я почну, напевно, одразу з презентації. Взагалі, мені б для початку було б дуже цікаво, ви так мене, Олена, ґрунтовно представили, майже всю біографію розказали. Тому можна сказати, що ви вже зі мною знайомі, але я не знайома з тими, хто тут є на дзвінку, і мені було б дуже цікаво, якби ви принаймні там в чаті писали, з якого ви міста і які представляєте професійну яку структуру, да? Чи це там громадські організації, чи ви працюєте в науковій сфері, там в університетах, чи в органах влади. Це мені, по ходу, допоможе зорієнтуватися, на що більше звертати увагу. Я буду вам вдячна. Пані Оксана, одна ремарка. Нас дійсно цей захід проходить за співпраці Сумської міської ради і громадської організації. Тому і в нас лише Сумська область, як вже зрозуміло, у нас межі з усієї України і академічна спільнота, і представники громади, і молоді лідери є. Тому у нас така різнопланова дуже аудиторія. Але да, дійсно, якщо ви будете хтось писати в чатах запитання, то будь ласка, вказуйте. Дякую. Я дивилася програму про те, про що йшлася мова в перші дні цього онлайн-курсу, і мені дійсно здалося, що важливо, да, коли ми говоримо про європейський зелений курс, поговорити про те, які можуть бути такі першочергові кроки впровадження, початку впровадження зеленого курсу в Україні, але вже було таких кілька питань, які підіймалися там протягом останніх 20 хвилин, які хотілося б відрефлексувати. Це те, що стосується європейського зеленого курсу, да, і те, як ми перекладаємо в Україні взагалі європейська зелена угода, курс англійською European Green Deal. Ну, я так розумію, що вже кілька разів говорилося про те, про що взагалі ось цей European Green Deal, про кліматично нейтральний континент до 2050 року. Що мається на увазі під кліматично нейтральний? Це коли викиди парникових газів дорівнюють поглинанню цих парникових газів в певний момент часу. Говориться, що такий баланс буде досягнутий до середини століття, і про це, в принципі, говорить нам і Паризька кліматична угода, підписанкою якої є в тому числі і України. І от зараз якраз напередодні кліматичних переговорів в рамках Паризької угоди і рамкової конвенції ООН з питань зміни клімату, які мають відбутися у Глазго, починаючи з цієї неділі, така світова увага більше прикута до питання і зеленого курсу, і клімату. І от коли мова йде про кліматичну нейтральність, ось цей баланс між викидами і поглинаннями, це теж не така проста штука. Ну, наприклад, ми як Зелений фонд і дуже багато природоохоронних організацій не зовсім погоджуються з тим, що це та мета, яку ми маємо прагнути, і що це той стан, в якому не відбувається наслідків для довкілля і зміни клімату, тому що коли ми говоримо про нейтральність і оцей нет-нуль викидів, дуже багато країн,
І в тому числі немає чіткого розуміння навіть всередині Європейського Союзу, як має відбуватися це поглинання. І якщо це поглинання відбувається не виключно за рахунок природних екосистем, які мають бути, а за рахунок технології, наприклад, поглинання, уловлювання вуглецю, то це вже не такий є прям кліматично здоровий спосіб, якого ми маємо прагнути. І от коли мова йде про діл, про угоду, мені здається, що все ж таки більший контекст перекладу був би угода. Тому що в Європейському Союзі це саме угода, це такий консенсус, напевно, навіть компроміс між різними секторами в умовах розуміння того, що зміна клімату відбувається, її темпи набагато швидше, ніж було очікувано і ніж прогнозувалося ще там 10-20 років тому. Тому йде ЄС і там багато інших країн, які беруть на себе амбітні кліматичні зобов'язання, угода, да? Ось цей іде консенсус піти на угоду між, ну, я зараз так спрощено скажу, але між кліматом, довкіллям, да, і економікою. Клімат стає ось цією верхньою такою парасолькою, яка під себе вже охоплює всі решту секторів, і які мають бути узгоджені з кліматом і кліматичною цілі. Щодо того, як це в Україні термін використовується, він використовується як курс. І таке найбільш усталене використання все ж таки в нашому перегляді – це курс, і урядові всі документи використовують саме курс. І я думаю, що це не так вже і випадково, тому що в Україні якраз ставлення до Європейського зеленого курсу – це більше саме як до курсу, а не як до угоди, частиною якої ми маємо всі стати і погодитись на щось, погодитись на те, що клімат стає такою якби верхньою, найбільш важливою метою. І ми сприймаємо так і в українських документах аналітичних, і в всіх заявах щодо приєднання, це якби ми приєднуємося саме до вектору руху, саме до курсу в напрямку там кліматичної нейтральності, в напрямку зеленої модернізації, але принаймні в рамках європейського зеленої діл, да, в рамках European Green Deal, курсу, угоди, в Україні немає ще жодних саме зобов'язань, жодного там якогось чіткого документу, який би прописував, що Україна там, да, має зобов'язуючі рішення, прийняла якісь, да, рішення, які зобов'язують Україну докладати зусиль до європейського зеленого, ну, курсу. Я буду використовувати слово курсу. Тому ось така гра слів, вона в Україні не випадкова, і це стосується і того, про що щойно говорилося, про досить низький, якщо так дипломатично казати, досить низький рівень імплементації тих документів, які в Україні є, вони сприймаються досить рамково, навіть зобов'язуючи документи типу Національного плану дій зі скорочення викидів від великих спалювальних установок, який був прийнятий 2017 року, і поки що його рівень імплементації – це нуль. Тобто в нас це все сприймається як більше такий дороговказ, але який має досить рекомендаційний характер. Але далі, що ми говоримо про Європейський зелений курс в контексті саме енергетичної трансформації? Бо Європейський зелений курс, він набагато ширше, ніж тільки про енергетику. Це і про зелені і сталі міста, і про транспорт, і про органічне сільське господарство, і про збереження природних екосистем і так далі. Але коли ми занурюємося в Європейський зелений курс і в те, що якби він, да, такі наріжні стовпи, про які він нам говорить, це те, що, ну, кліматично нейтральний континент до 2050 року. До речі, що цікаво, є, да, мета України щодо кліматичної нейтральності. Вона зафіксована в нас в національній економічній стратегії, що добре. І вона говорить про те, що Україна прагне досягти цієї кліматичної нейтральності в 2060 році. Але от нещодавно, 12 жовтня, відбувся саміт Україна-ЄС і спільне комюніке
після цієї зустрічі говорить про те, що Європейський Союз нам радить оновити цю ціль на 2050 рік, щоб все ж таки ціль досягнення кліматично нейтрального континенту була можливою. І тому ЄС так нам натякає на те, що ми маємо прискоритись в прийнятті кліматичних амбітних цілей. Європейський зелений курс говорить про те, що декарбонізація, відмова від вуглецевого пального нашої енергетичної системи – це якби крок номер один, який ми приймаємо. Про це от щойно там говорилось в рамках про те, які є в ЄС вже діючі зобов'язання в рамках третього, четвертого енергопакетів для досягнення цього. І, до речі, зовсім нещодавно був захід, на якому Маркус Ліпольд, який відповідає за питання зеленого курсу в групі підтримки України при делегації Європейського Союзу, відзначив, що ось саме зараз, вибачте, я поки представляла Маркуса Ліпольда, загубила свою думку. Да, що в Європейському Союзі Європейський зелений курс не був якби з нуля розроблений. Це не щось таке прям супер нове, яке от раз в один момент виникло в 2019 році. Ні, що в ЄС вже була діюча база законодавча дуже великої кількості директив, яка стала підґрунтям і дала можливість розробити і прийняти зелений курс. В тому числі це третій і четвертий енергетичні пакети, про які щойно слухали ми від попередньої доповідачки. Тому енергетика – це необхідний крок, який передбачає зелений курс. Але що його позитивно відрізняє від якби попередніх підходів до вибору вектору розвитку в Європейському Союзі, це те, що соціальна справедливість і соціальна складова виходить також на перше місце, і мова йде про те, що всі ці перетворення, які пропонує Green Deal, мають відбуватися в такий спосіб, щоб не тільки не погіршувати соціальне становище, там, наприклад, вразливих груп, а для того, щоб докорінно перебудувати підхід до розвитку на такий, який є соціально справедливим. Тобто мова йде не тільки вже там про екологічну трансформацію, а про соціально-екологічну трансформацію. Має відбутися, вони називаються чисто промислова революція, для того, щоб в сферах індустріального розвитку також міг відбутися ось цей зелений перехід, перехід до циркулярної економіки. Ну і це в тому числі відбувається на те, що дуже велика частка приділяється питанням біорізноманіття і природним ресурсам. Відновленню природних екосистем, збереженню біорізноманіття – це ось в цій частині, яка називається забезпечення сталого використання наших природних ресурсів, має визначальне місце. Це саме про екосистеми, їх збереження, відновлення тих, які були. Тобто не просто взяти в степу, насадити дерева. Да, це якби не є стале рішення. Стале рішення – це відновлення природних екосистем і збереження тих, що є. Що в Україні? Чому я пропоную зосередитись саме на питаннях того, як енергетичний перехід може сприяти тому, що зелений курс в Україні, можливо, колись стане зобов'язуючою угодою? Це те, що енергетика – це є джерело номер один викидів парникових газів на сьогодні в Україні. Дві третини викидів парникових газів – це саме від сектору енергетики. Це слайд з проєкту кадастру викидів парникових газів, який подається до, в тому числі, секретаріату Рамкової конвенції ООН з питань зміни клімату. Що важливо, є різні підходи до обрахунку. Але ось тут, ось цей сектор енергетики включає саме 66%, тому що сюди включено
і використання в транспорті енергетичних ресурсів, паливо, і виробництво, наприклад, тепла, яке споживається будівлями. Тобто в різних статистиках можна буде побачити різні цифри. Ми, от, наприклад, зокрема, готували огляд національно визначеного внеску. Це українська мета зі скорочення викидів парникових газів. Здається, в перший день Олександр Дічук про це розповідав. І от там трошки інші, наприклад, цифри наводяться, тому що цей сектор енергетики, він розкладається на різні сектори. Там на транспорт, будівлі, промислове виробництво електричної енергії, тепла, яке використовується в промисловості, бо є, наприклад, використання неенергетичне палив там в різних виробничих процесах. Але якщо ось саме сумарно порахувати, то енергетика – це найбільша частка викидів парникових газів в Україні, тому і ми як фонд працюємо здебільшого в темі енергетики, коли мова йде про протидію зміні клімату. Але от що цікаво, в цих 66%, як ви думаєте, яку найбільшу частку, який вид палива складає? Викопне паливо. Викопне, звісно, а яке саме викопне паливо? Вугілля. Вугілля. Молодець, Олена. Я так буду періодично апелювати до аудиторії. Якщо у вас є бажання, пишіть в чаті, щоб, не знаю, можливо, це вам дозволить не спати протягом, бо така напружена робота без перерви, я розумію, що складно постійно тримати увагу. Так, це, звісно, вугілля. І за різними підрахунками, там хтось рахує там половина викидів від сектору енергетики, хтось рахує одна третя, але все одно найбільшу частку в цих 66% має якраз таки вугілля. Тому, коли ми говоримо про декарбонізацію енергетичної системи в Україні, найбільш значна частка приділяється там і нами, і за оцінками різних експертів, мала б приділятися саме питанню вугілля і тої ролі, яку може зіграти відмова від вугілля для процесів декарбонізації в Україні. Але передувати цьому, звісно, має енергоефективність. Не новина, що в Україні найбільший рівень енергоємності економіки в Європі, але і серед країн OECD, один з найбільших в світі, в принципі, якщо подивитися. Тому скорочення споживання і енергоефективність – це крок номер один, адже ми не зможемо замінити при такому високому рівні енергетичного споживання всі наші потреби енергетичні на чисті джерела енергії, тому що це дуже-дуже багато. Набагато дешевше – це саме заходи з енергоефективності. Наступним кроком може і, на нашу думку, має стати відмова від вугілля саме в секторі електроенергетики. В електроенергетиці вугілля зараз складає близько третини генерації. Вугільні ТЕС – це в електричному виробництві електричної енергії в Україні. Але викиди від них є найбільшими. І, наприклад, за розрахунками британського аналітичного центру Ember, 8 з 10 найбільш брудних за показниками дрібнодисперсного пилу 2,5 і 10 часток. Це є саме 8 з 10 розташованих в Європі. Це є саме 8 розташованих в Україні ТЕС. Тобто 8 з 10 найбільш брудніших ТЕС Європи дісталися нам, і українці, українки цим дихають, що, ну, мені обідно від того, тому що я теж живу тут і цим дихаю. І це така, ну, і якби приватна афіліація, да, до того, що ми в фонді робимо. Бо це все безпосередньо впливає на здоров'я нас, наших дітей. І це не прості слова. Адже в Україні показники забруднення від вугільної генерації є найбільшими. І, от, до речі, нещодавно було пораховано
хоча я не є прихильницею рахувати саме монетизацію або рахувати там, да, в економічних збитках від наслідків для здоров'я населення, скільки це там, грубо кажучи, коштує державі, бо кожне людське життя безцінне. Але от, наприклад, за різними розрахунками, від 1700 до 3600 – це якби такий показник ймовірності. Тобто від там майже 2 до 3,5 тисяч людей загинуло в Україні в 2019 році саме від забруднення довкілля викидами, виключно вугільних ТЕС бралися до розрахунку. Тому ось ця відмова від вугілля в електроенергетиці є, ну, таким найбільш, з одного боку, нагальним кроком, а з іншого боку, є найбільш технічно досяжним. Технології є, які дозволяють нам замінити всю вугільну генерацію в електричній генерації на відновлювані джерела енергії, які мають набагато там нижчі показники по викидах парникових газів. Тому це мав би бути крок номер 2 після енергоефективності. Ну і взагалі така, якби, як дорожня карта декарбонізації для України мала би виглядати як потім повна відмова від вугілля і одночасні процеси декарбонізації в транспортному секторі, переходу там на електричні мобілі, розвиток громадського транспорту, водневого і так далі. В виробничих процесах це також дуже складний процес, тому що декарбонізувати промисловість – це складніше наразі, ніж, наприклад, електроенергетику. Тому, якщо, не знаю, там звертав увагу Олександр Дійчук на це чи ні позавчора, від сектору промисловості в національно визначеному внеску України навіть прогнозується збільшення викидів парникових газів, а не скорочення до 2030 року, ну, що, на нашу оцінку, є таким не дуже добрим показником для України, але сумарно НВВ має призвести до скорочення викидів, тому ми якби раді, що така мета є. Це відмова від атомної енергетики, повна в ціл, там, до середини століття відмова від викопного палива і перехід до 100% відновлюваної енергетики. Олено, ви мені маякуйте, якщо що, бо я знаю, що має бути наступна доповідачка. Все добре, да. Пані Оля Гусакова, у вас є час, все? Пані Оля? Так, я бачила пані Олю серед наших спікерів, але, можливо, зараз відволіклася. Добре, ні, все, ви все нормально окей, вгадаєте. Окей, ну, ви мені, якщо щось, так, маякуйте. Але коли ми говоримо про енергетичний перехід в Україні, да, і те, як може енергетичний перехід сприяти реалізації зеленого курсу і, да, синхронізації з європейським зеленим курсом, це не тільки про декарбонізацію. Звісно, ключова мета – це там скорочення викидів, протидії зміні клімату, але, як я сказала, соціальна трансформація також виходить на передній план. І чи можливо досягти ось цієї соціально-екологічної трансформації в Україні в тому числі без декарбонізації і без, наприклад, відмови від вугілля, це під великим сумнівом. Ну от, наприклад, да, коли зануритись в соціальний аспект зеленого курсу, там йдеться про те, що мають бути усунені нерівності, це інклюзивність, соціально-свідома політика, справедливість. Ну, вони, звісно, велику увагу приділяють солідарності між різними державами-членами, тому що держави всередині є також не в однакових вихідних умовах знаходяться і за енергетичним балансом, і за рівнем розвитку, і за показниками бідності, і так далі. Але якби компоненти з цієї справедливості є важливим. Коли зануритись про те, що в контексті соціальної складової відбувається, зокрема, у регіонах вуглевидобутку в Україні, то тут ситуація дуже однозначна, тому що там є соціальні диспропорції, зокрема, соціальна ієрархічність. Там є, що таке соціальна ієрархічність, коли, да, є частка населення, яка має доступ до, наприклад, працевлаштування на гірничих підприємствах,
І вони мають там відповідні привілеї. Але вся решта населення цього регіону сильно страждає від того, що там є і забруднення, але вони не отримують тих переваг, які, наприклад, і соціальних преференцій, які отримують безпосередньо працівники вуглеводобувних підприємств. Дуже високий, вищі, ніж в середньому з регіонами, які не є регіонами вуглевидобутку, показник гендерної нерівності, особливо гендерно зумовленого насильства. Для України, на превеликий жаль, таких досліджень безпосередньо не проводилось, але в інших країнах це якби підтверджений науковими дослідженнями факт, тому я думаю, що ці дані можна також екстраполювати і на Україну і припустити, що в Україні в регіонах вуглевидобутку ситуація щодо забезпечення рівних прав і можливостей як жінок, так і чоловіків, ну хоча б з точки зору скільки там працевлаштованих жінок на повний день, скільки вони заробляють, які мають там показники економічної незалежності і так далі, це все є набагато нижче для жінок, які проживають в регіонах вуглевидобутку. Тому досягти ось цієї соціальної трансформації в регіонах за умови збереження вуглевидобутку, ну, не вбачається можливим. Потім, коли мова йде про інший аспект зеленого курсу, про стале ставлення до природних екосистем, до природних ресурсів, про збереження різноманіття, про ліси, про там виробництво, наприклад, про стале землекористування і так далі. Все це також під великим сумнівом, наприклад, в тих самих регіонах вугільної вуглевидобування, про які я зараз тут буду говорити, бо ми вбачаємо це якби як наступний крок реалізації Європейської зеленої угоди в Україні і в процесі декарбонізації. Бо в регіонах вуглевидобутку, наприклад, є дуже великий показник порушення ландшафту. Там не зберігається майже ніяке біорізноманіття. Ну, ви можете собі уявити, да, там терикони, горні відвали. Це стосується, в принципі, будь-які там надровидобутку. Там немає жодного біорізноманіття, і відновити ці екосистеми просто не є фізично можливим. Їх можна там рекультивувати, але природні екосистеми, які там здатні утримувати, наприклад, велику кількість вуглецю, це є неможливим. Ну і, звісно, це супроводжується високими показниками по забрудненню там води, повітря, ґрунтів, що не менш важливо. Адже в цих регіонах, наприклад, стале ведення сільського господарства також є неможливим, там органічного сільського господарства, про яке говорить нам зелений курс. Тому без трансформації вугільних регіонів і відмови від вуглевидобутку цілі і досягнення цілей Європейського зеленого курсу є під сумнівом. Що би ми бачили як першочергові кроки для України – це енергоефективність, про це я трошки говорила, і, в принципі, енергоефективність в Україні принаймні на високому політичному декларативному рівні вже просунулась набагато вперед, і тут є багато перемог. Зокрема, був нещодавно проголосований закон, рамковий закон про енергетичну ефективність, який відкриває можливості для підвищення показника ефективності не тільки там, наприклад, в будівлях, але й в промисловості, що не менш важливо, що до сьогоднішнього моменту трошки так залишалося поза увагою. Потім це крок номер два – це відмова від вугілля в електроенергетиці в Україні. Але як це має бути? За рахунок чого це має стати можливим? В першу чергу це досить простий з одного боку крок – це припинення або хоча б скорочення субсидій, які спрямовуються на вугільну галузь в Україні. Якщо взяти бюджет 2021 року, близько 5 мільярдів гривень було витрачено
За бюджетними статтями реструктуризація вугільної галузі та ліквідація вуглевидобувних підприємств. Але насправді, по суті, ці кошти були перенаправлені на відшкодування боргів по заробітній платі шахтарям. Це не були кошти, які були витрачені на дійсно реструктуризацію вугільної галузі чи там комплексну сталу ліквідацію якоїсь шахти в Україні. Тому ті кошти, наприклад, які закладені зараз в проєкті бюджету 2022 року, а це 4 мільярди 200 тисяч гривень, вони є велика ймовірність, також не будуть, вибачте, вони також не будуть витрачені саме на те, про що йдеться в бюджетних статтях, в які вони записані, а також будуть витрачені, по суті, на підтримку діяльності і на підтримку поточного статусу КВО в секторі вуглевидобутку і на підтримку державних шахт. В той же час на фонд енергоефективності виділено там щось сумарно 2,6 мільйони, здається, гривень, що ну просто смішна сума для заходів з енергоефективності, має бути набагато більше. Але я тут боюся помилитися, тому не буду називати точну цифру. Також одним з нагальних кроків для досягнення цілей декарбонізації має бути розвиток відновлюваних джерел енергії, і ми в принципі, якщо б зустрілися з вами 2 роки тому, казали б, що Україна працює в цьому напрямку, але за останні 2 роки було створено такі умови, які унеможливлюють інвестування нове в сектор відновлюваної енергетики в Україні. По суті, цей сектор зараз стагнує через штучно створені умови на ринку електричної енергії. Це все виглядає як така продумана диверсія розвитку відновлюваних джерел енергії в Україні і, в принципі, має і може бути усунене через усунення регуляторних дисбалансів, які існують на ринку електричної енергії. І якщо будуть запущені, наприклад, аукціони, як це мало відбутися вже 2 роки тому, але досі не відбулося, аукціони як засіб підтримки розвитку відновлюваної енергетики в Україні, бо за тих умов, які сталися на сьогодні, досягнення показників по часті відновлюваної енергетики в, наприклад, в загальному первинному постачанні енергії, яка є в НВВ, в нашій цілі на 2030 рік, є сумнівним навіть за умови того, що в 2018-2019 роках цей сектор бурхливо розвивався за рахунок дії зеленого тарифу, але потім через ретроспективні перегляд існуючих договорів, в тому числі з іноземними інвесторами, дуже був споплюжений інвестиційний клімат. Це негативно відбилося на розвитку сектору в цілому, тому розвиток відновлюваної генерації, в тому числі малої розподіленої генерації, тої, про яку йдеться якраз в 4-му енергетичному пакеті, чиста енергія для всіх. Цей енергопакет ЄС розкриває ряд інструментів, які також могли б бути використані в Україні задля того, щоб саме громади і спільноти могли долучатися до енергетичного переходу в Україні. Тут я не буду зупинятися, але просто скажу, що ця відмова від вугілля, про яку я зараз скажу як необхідну передумову для досягнення європейського зеленого курсу, є цілком технічно і економічно можливою. Цього року те дослідження, про яке щойно Олена згадувала, дослідження, яке фонд з ініціативи фонду було проведено дослідницькою організацією Aurora Energy Research, показує, що цілком можливо в 2030 році вже не мати вугільних ТЕС в наборі встановленої потужності виробництва електричної енергії в Україні. І це не призведе до економічного колапсу і до того, що ринок електричної енергії в Україні взагалі перестане працювати. Ні. Моделювання говорить, що
І податкові надходження, і виплати будуть більші. І, наприклад, це графік, який показує кількість створених робочих місць в секторі відновлюваної енергетики. Сумарно їх там може бути створено 160 тисяч, при тому, що в секторі видобутку і вугільної генерації буде втрачено 56 тисяч робочих місць. І що головне, що це дозволить досягти дуже суттєвого скорочення викидів парникових газів, що, в принципі, є ключовою метою зеленого курсу. Я на цьому зупинюся, і я буду рада відповісти на питання, якщо вони будуть зараз, адже я можу залишатися тільки до 12. Тому, якщо можливо, Олено, організувати там кілька сесій з кількох питань і відповідей зараз, це було б зручно мені. Так, да, звичайно, ми спробуємо вас відпустити до 12-ї. І тому я попрошу дуже наших учасників давати такі дуже запитання коротенькі, наскільки це можливо. Пані Ірино, бачу вас, піднята рука. Дякую, пані Оксана, дуже змістовне повідомлення. Мені сподобалося ваше свідоме ставлення до цієї проблеми, ваша позиція. Якщо можна, просто зворотній зв'язок, а не питання, так? От ви говорили про тлумачення понять курс, так? Угода. Я просто хочу нагадати, що дуже важливо, коли відбувається дослідження у будь-якій сфері, спиратися на міцну теоретико-методологічну базу. Ну, зокрема, використовуючи системний підхід, логіко-семантичний. І тоді, як кажуть російською, определитесь з поняттям, і ви збавіться мір від половини заблуждень. Так от, стосовно курсу, це напрям, це функція. Ця функція для досягнення цілей. Досягнення цілей може бути завдяки певним формам юридичної співпраці, зокрема, стосовно угоди і таке інше. Тобто, існує дещо інша позиція щодо того, як тлумачити. І це певна теорія, оскільки ми з вами тут такий міждисциплінарний захід, і присутні як представники фондів місцевого самоврядування, так і науковців. Ну, я, зокрема, ви просили представитися, є доктором юридичних наук професором і водночас кандидатом технічних наук. Тому я розумію необхідність використання цієї методології. Можливо, вам це буде корисно. І стосовно того, що ви розглядаєте енергетику як один із чинників, який дозволяє впливати на цей зелений курс. Так от, мені здається, що оскільки це один із чинників, дуже важливо прослідковувати зв'язок з іншими чинниками, тому що ви таким чином досягаєте лише локальну ціль, локальний оптимум. От, наприклад, стосовно того, що треба відмовитися від вугілля, і ви пояснюєте, що технічно це можливо. Водночас, коли ви говорите про зелений курс, ви говорите, що це справедливий акцент, справедливість. Але водночас, коли реальність в Україні, ви кажете, що будуть така категорія людей, яка буде не задіяна у праці, і таким чином цей соціальний чинник не враховується. Тобто йдеться про системний погляд на ці речі. І мені здається, що це буде корисно, можливо, так, якщо от я просто висловила свою точку зору. Дякую. Дякую, пані Ірино. Що стосується саме аспекти справедливої трансформації вугільних регіонів, то ми як фонд працюємо саме якраз в темі справедливої трансформації, і жодним чином ми не передбачаємо, що жодна з категорій населення, в тому числі робітники, які мають бути вивільнені, як вивільнена робоча сила на ринок праці, там залишиться поза увагою. Наприклад, в тому дослідженні, про яке я говорила, на нього є посилання в презентації. Якщо організатори будуть розсилати там презентації, матеріали, там можна прямим переходом перейти. Там якраз прораховуються
яка частка населення може бути працевлаштована, в яких секторах економіки, і, зокрема, рахуються там і соціальні виплати, і скільки буде коштувати перенавчання і так далі, і включаються до розрахунку вік, наприклад, шахтарів, які є на сьогодні на різних підприємствах, щоб порахувати до 2030 року, яка частка з них там в будь-якому випадку піде на пенсію за віком і так далі. Тому це такий дуже сенситивний момент. Дякую, що ви звернули на нього увагу. Ми як фонд працюємо виключно в контексті справедливої трансформації і передбачаємо якраз, що в відмові від вугілля лежить запорука справедливої для всіх категорій населення соціальна екологічна трансформація, як для робітників, так і для членів їх родин, так і для тих, хто зараз знаходиться ті, на яких вплине відмови від вугілля, працівники, там, наприклад, соціальної сфери, які є в регіонах вуглевидобутку, адже якщо там не буде населення, через значний відтік населення, який відбувається, що буде там з соціальною інфраструктурою, яка там залишиться, як вона надалі має функціонувати, якщо не буде підприємств гірничої сфери, які утримують цю соціальну інфраструктуру. Тому це дуже важливі питання, і от наша думка, що якраз таки в тому підході, коли буде поступово плануватися справедливий перехід, це можна все адресувати таким чином, що показник справедливості для всіх груп населення, як робітників, так і інших груп, в тому числі вразливих груп населення, може бути враховано. Ну, я розумію, було обмаль часу, просто цей аспект так яскраво не звучав. Тому я просто називала, що я запитання задала. Дякую. І скажіть, стосовно гендерної рівності, чи співпрацювали ви, наприклад, з пані Катериною Левченко, яка займається цими гендерними питаннями, але не в аспекті безпосередньо цього зеленого курсу? Можливо, це теж вам буде корисно. Дякую. Дякую дуже. Звісно, ми з пані Катериною Левченко, урядовою уповноваженою з питань гендерної рівності, знаходимося на зв'язку. До речі, фонд як зелений фонд, це не означає виключно екологічний. Зелена ідея, вона включає в себе, зокрема, соціальну справедливість і гендерну рівність, і у фонду в Україні є виділена програма щодо соціальної справедливості саме в контексті гендерної рівності, і там є колеги, які працюють за цим напрямом. На превеликий жаль, до речі, це таке важливе зауваження для України, на превеликий жаль, гендерна експертиза в Україні, вона є дуже академічною. І знайти зацікавлених працювати саме на перетині різних тем, як пов'язана енергетика, як пов'язаний вуглевидобуток з гендерною рівністю, як пов'язана різні там, да? От, наприклад, зараз в Україні починають говорити про гендерну рівність там в судовій, взагалі, да, в правовій сфері, в юридичній, там, в обороні. І це завжди вимагає такої крос-секторальної експертизи щодо знань в темі гендерної рівності і знань в темі, в яку, да, гендерну рівність необхідно, ну, скажімо так, працювати для досягнення гендерної рівності. І ось цієї крос-секторальної експертизи дуже мало. І ми зараз спільно з Житомирською міською радою і партнерами фонду «Жіночим енергетичним клубом України» проводимо аналіз муніципального енергетичного плану щодо того, яким чином ось цей муніципальний енергетичний, ну, це міська програма, бла-бла-бла, але скорочено муніципальний енергетичний план Житомирської міської ради, і всім це буде зрозуміло, може вплинути з одного боку на досягнення там рівних прав, можливості жінок-чоловіків, може вплинути там на погіршення або поліпшення стану різних соціально вразливих груп, і чи враховані взагалі показники гендерної рівності при розробці цього плану. От знайти фахівців, фахівчинь, які б займалися цією темою, це було невимовно складно. Влітку ми дуже тривалий час, що в нас конкурс, тому що ось цієї такої перспективи на перетині різних тем в Україні і освіти відповідної немає.
Тому це такий складний процес. А я можу вам дати таку рекомендацію. Взагалі, коли ти починаєш вивчати будь-яку нову сферу діяльності, нову предметну сферу, що дуже важливо? Важливо знати основні принципи. І от коли людина знає ці основні принципи, а потім проєктує їх на певну галузь, у мене особисто такий досвід є. Просто хотіла звернути вашу увагу. Якщо говорити про пані Левченка, то у неї безпосередньо були відповідні наукові праці, монографії, де ці принципи висвітлювались. У нас з нею був спільний науковий консультант, ми спілкувалися свого часу стосовно торгівлі людьми, коли йшлося про гендерну цю політику. І я знаю, що такі публікації є. Можливо, вам це буде корисно. Дякую. Дякую, пані Ірино, дякую, пані Оксано, за відповідь. Я хочу єдине, що додати, що, можливо, ця доповідь у нас не була зосереджена питання гендерної рівності, і пані Оксана торкнулася її поверхово, але минулого разу, коли пані Оксана запрошувала нашу зимову академію екологічної безпеки і кліматичних змін, якраз це була основною темою доповіді пані Оксани, і в нас на сайті нашого проєкту є всі доповіді з презентаціями. І, пані Ірино, ви можете зайти на наш сайт, Моне кафедра кліматичне лідерство Європейського Союзу і ознайомитися детально. І я знаю, що пані Оксана дуже багато публікує із гендерної рівності, є статті, вони доступні в електронному вигляді. Тому, будь ласка, передамо слово наступному учаснику. Я хочу задати питання. Це пані Катерина, центр Зумкова. Будь ласка, пані Катерина. Доброго дня, пані Олена, рада вас вітати. Дякую пані Оксані за презентацію. Вчора я пообіцяла, що я включуся саме на ваш виступ, тому що взагалі тематикою зеленого курсу я також займаюся і працюю вже в центрі понад 9 років, і тема енергетики як економіки, екології, це найголовніше моє питання. І ваша презентація, вона, можливо, не була настільки розгорнутою, але вона була доволі чіткою, що необхідно, наприклад, нам зробити, коли ви на другому слайді зазначили стосовно і транспорту, стосовно і сектору електроенергетики тощо. Але, можливо, в мене будуть виникати питання під час моєї репліки. Коли ми говоримо про зелений курс, напевно, я би хотіла сказати, що так, ми сьогодні говоримо про необхідність переходу, ми говоримо про те, що ми хочемо стати, як Україна, так, поряд з європейськими державами. Але є певний момент. Це так званий СІБАМ. І на сьогоднішній день, наприклад, Міжнародний валютний фонд, він зазначив, що СІБАМ він є потенційно несумісним з правилами СОТ і також з торгівельними правилами угоди про асоціацію. Але це я до чого говорю. Коли ви зазначили, що необхідно проводити відмову від вугілля на підприємствах. Тобто, з одного боку, це дасть можливість нам прийняти правила європейського зеленого курсу, і з іншої це якось узгодити з угодою про асоціацію. Тобто тут ми, можливо, і виконаємо саме ці моменти відмови від вугілля. Але питання в іншому. Коли ми говоримо про енергетичний саме електротранспорт, то тут є питання. Чи можемо ми відмовитися повністю? З одного боку, ми маємо певні ризики, якщо колись Білорусь нам не буде поставляти нафтопродукти, від яких ми сьогодні залежимо, на понад 50%, або Росія не захоче поставляти ту саму нафту до Білорусі, і ми вимушені будемо, ну, ходити пішки. То питання саме електрифікації, воно має місце. Але в мене тоді питання, чи є в нас ця інфраструктура? І якщо її немає, а її немає у достатній кількості, хто має її фінансувати? Чи є в нас ці кошти в державному бюджеті? Це чи має бути приватні інвестори? Це в мене таке питання до, не знаю, до аудиторії чи в космос, так? Тобто, що ми маємо робити? Хто цим питанням має опікуватися? Далі в мене питання стосовно відмови від атомної електроенергетики, від атомних електростанцій. Коли ми говоримо про вугілля, ми розуміємо, у нас в 2015 році вже був прецедент,
коли ми вимушені були перевести наші ТЕС на газ. І у нас залишилось декілька електростанцій теплових, які працюють на вугіллі. В тому числі в Києві є Дарницька ТЕС, вона працює на вугіллі. Але коли ми говоримо про відмову від атомних електростанцій, знову ж таки, тут необхідно виробити тоді такий механізм, як ви говорите, про соціальну справедливість, як заміну тих самих робочих місць. Унормування, наприклад, питання взагалі енергетичних мереж. І чи зможемо ми цього досягти, я не знаю, тому що саме 50% електроенергії, яка виробляється сьогодні в Україні, вона йде з атомних електростанцій, і вона сьогодні є найбільш дешевою. І соціальний переход, соціальна справедливість, я тут більше для себе вважаю, як соціальна справедливість не заміна одних робочих місць на інші, а соціальна справедливість – це розрив у суспільстві, коли наша електроенергія, яка буде більше все вироблятися з відновлювальних джерел енергії, я хочу зазначити, що я за ВДЄ, але ми маємо знати ті ризики, які можуть очікувати населення, і чи зможе країна, наприклад, просубсидувати наше населення, якщо ми будемо більше виробляти зеленої електроенергії і буде підвищуватися тариф. Ось для мене це велике питання. І чи зможемо ми перейти повністю на ВДЄ? Для мене питання. Можливо, в 50-му році це можливо, але в мене великі сумніви. І чесно, я буду дуже рада, якщо я буду помилятися, тому що я працюю також в аналітиці, і я бачу, що у нас приймається кожен раз, і як ми можемо дуже добре говорити, але які дії у нас насправді, це вже питання. Тим більше ви правильно зазначили про аукціони, ви правильно сказали про питання неврегульованості на енергетичному ринку саме з відновлювальними джерелами енергії. Те, що було минулого року, коли було у нас в профіциті ці ВДЄ, коли інвестори просто не знали, що робити з тією електроенергією, в них не було цих коштів. Тобто тут для мене велике питання. Дякую. Дякую дуже. Я тут собі записала кілька аспектів, на які, напевно, я відреагую. Стосовно СІБАМу, я не знаю, чи зараз, Олена, можливо, ви мені скажіть, якщо не треба занурюватись в тему механізму валютного коригування на кордоні, якщо там, не знаю, треба про нього розповідати з самого... Давайте дуже коротенько, бо в нас ще є два питання. Я тоді, якби, питання про СІБАМ можемо поговорити окремо. А найлегший спосіб, якщо, Катерина, ви мені напишете, я вам скину посилання на матеріал про СІБАМ, який ми публікуємо на журналі «Спільне» і «Промисловість», і про використання вугілля в промисловості, про коксове, наприклад, вугілля і про можливості енергетичного переходу в металургії, зокрема, і про СІБАМ. Щодо електрифікації транспорту, ніхто не відповість сьогодні в Україні, як електрифікувати транспорт. В національній стратегії транспортній до 2030 року є показник досягти 50% електротранспорту, який є нереальним, але це прийнято в державному документі. Тому електрифікація транспорту – це вихід. Як воно буде в умовах, коли уряд не приймає непопулярні серед населення рішення? Невідомо, і це, до речі, буде стосуватися надалі питання атомної генерації. Отже, наприклад, до 2035 року в ЄС розглядається можливість взагалі заборонити використання двигунів внутрішнього згоряння. До 2035 року. Це лише 14 років попереду. Очікується, що всі ці вживані авто поїдуть в Україну. І, зокрема, національно визначений внесок зі скорочення викидів передбачає збільшення частки володіння приватним транспортом в Україні і збільшення значне кількості викидів від приватного транспорту, в тому числі через імпорт вживаних авто в Україну з низькими показниками по євро. Тому якби це регулюється на політичному рівні в тому числі. Технології вони є. Тому якби це не питання недоступності технології. В Україні в будь-якому випадку завжди питання коштів. В нього все впирається. Тому якби технології є, якщо не будуть створені умови, от як, наприклад, на сьогодні створені умови для
імпорту в Україну електричних мобілів з нульовою ставкою акцизу, що є там, да, таким стимулом. Якщо не будуть зворотні механізми прийняті, наприклад, для імпорту в Україну вживаних авто євробля, то ну, не буде переваг економічних у електричного транспорту. Це саме стосується в містах щодо розвитку громадського транспорту. В містах основним джерелом забруднення у великих містах є транспорт приватний, тому там є вихід розвиток системи громадського електричного транспорту. Але це означає, що необхідно да, там, комунальним підприємствам ну, з коштів бюджету стимулювати оновлення і розвиток системи громадського транспорту, щоб да, там, міста не захлиналися в заторах. Щодо атомної генерації, це дуже велике питання. Ми рахували до 2030 року в тій роботі, яку я там згадувала в кінці, що встановлена потужність атомної генерації до 30-го року принаймні залишається незмінною, а після 30-го вже буде поступово скорочуватись. Але ми всі розуміємо, що 12 з 15 блоків на атомних станцій в Україні сьогодні вичерпали свій проєктний термін експлуатації. І це не є порожні слова. Це є ризики, в тому числі безпекові, екологічні і так далі. Продовжувати термін експлуатації до віку не буде можливим. Тому рано чи пізно ті блоки, які є, доведеться виводити з експлуатації. Щодо створення да, там, робочих місій і що робити з працівниками атомної галузі, виведення з експлуатації атомної станції дуже ще тривалий час, принаймні там не менше, ніж 5 років, чи ну, навіть більше. Зберігає майже 100% персонального складу задіяних працівників, бо це дуже технологічно складний процес. Тому якщо навіть зараз починати там виведення з експлуатації в найближчі роки, це вже дуже-дуже тривалий процес. Дуже таке питання, наскільки дешевою є атомна генерація, якщо ми постійно, да, НАК «Енергоатом», не як «Енергоатом», це є державне підприємство. Коли в нього є борги, їх покривають з державного бюджету, в тому числі з коштів платників і платниць податків, з наших з вами коштів. Ми доплачуємо за електричну енергію, вироблену енергоатомом, у виді потім тих субвенцій, які передаються енергоатому, коли в енергоатому є борги, в тому числі через те, що є регулювання штучної ціни, яка виробляється на атомних станціях, і покладених соціальних ПІСО, да, зобов'язань, які покладені на енергоатом, які не дає можливість там, ну їх трошки зараз там зменшили, але в будь-якому випадку не дає можливості енергоатому бути прибутковим підприємством в контексті того, що це популістичне рішення задля утримання там дешевої вартості електричної енергії для населення. Що стосується, коли збільшиться частка ВДЄ, як це вплине на тарифну політику, в Україні не враховує поточна вартість ціни на електричну енергію, вона нижча собівартості. Ринок електричної енергії не працює для споживачів. Він працює, в принципі, для юридичних осіб. Для побутових споживачів він на сьогоднішній момент не працює. Якщо б механізми ринку дозволяли конкурувати виключно на ринкових умовах і була б підвищена да, там, екологічна плата, зокрема, податок на викиди СО2, який на сьогодні є в Україні найдешевшим в Європі, це лише 10 гривень на тонну, і який, по суті, звільняє вугільну генерацію від оподаткування за викиди парникових газів, бо це, ну, якби невідчутна дуже плата. Якби ця плата була більш справедливою, а ринок функціонував, то приведена вартість виробництва електричної енергії з відновлюваних джерел LCOE, Levelized Cost of Electricity Production, для відновлюваних вже є конкурентною. Вона дозволяє ця приведена вартість така, що показує, що відновлювані джерела енергії можуть конкурувати в ринку. Я повністю з вами погоджуюсь, що мають бути враховані соціальні аспекти, але виключно у вигляді монетизованих прямих адресних субсидій. Це не має бути зафіксована ціна для всього населення, адже ми знаємо, що далеко не все населення України перебуває за межею бідності, як це часто хоче бути представлене.
Це перше. А друге, навіть ті показники, які є на сьогодні, наприклад, статистичні дані по кількості людей, які отримують там мінімальну заробітну плату і так далі, також не відповідають дійсності, бо в нас дуже-дуже велика частка тіньової економіки. І ті люди, які формально отримують навіть мінімальну заробітну плату, далеко не факт, що не мають іншого прибутку і дійсно не спроможні сплачувати повну вартість електричної, повну вартість, да, за електричну енергію. Тому ми вже з вами торкнемося зараз дуже широкого комплексу проблем. Це і тіньова економіка, це і взагалі правове регулювання, і те, як да, працює держава як механізм. Бо коли немає правової держави, коли правила не виконуються чи виконуються не всіма, і вони там дійсні не для всіх, говорити про те, що якось там будуть працювати якісь політичні механізми, які спрямовані там досягати мету зеленого курсу, ну це майже нереалістично. Дякую велике за ваші відповіді, доволі розгорнуті, і стосовно проведеної вартості на технології відновлювальних джерел енергії, я також вчора про це говорила, я з вами погоджуюся, що вартість суттєво знизилася і є з чим конкурувати. Погоджуюся з усім, що ви сказали, і про енергоатом також стосовно боргів, але є інформація, яку представляють маси. Тому ми з вами, як експерти, це обговорюємо, і дуже приємно, що у нас є велика аудиторія, яка також має це почути. Стосовно ціни на електроенергію з ВДЄ, для населення, ви сказали, що воно не закладено, але для юридичних осіб. І сьогодні ціна, вона підвищується, можливо, не на багато, так, і вона є нижчою, ніж в країнах Європейського Союзу. Але вчора я говорила, ось в мене працює батько, він генеральний директор в Павлограді, і ця ціна на електроенергію, машинобудівне підприємство, там дуже великі витрати на енергію, на тепло, і ціни, тобто комунальні послуги, вони визначають велику частку так цих платежів. І сьогодні доволі важко конкурувати на тому ж європейському ринку або на інших ринках, аби поставляти свою продукцію. І, на жаль, можливо, це питання регулювання, якою має бути там частка електроенергії, вартість електроенергії. Але ось, наприклад, є такий приклад в Швейцарії, ми на знайомі там живуть, і там є у них і атомна електростанція, в них є і ВДЄ, і населення, і бізнес, вони для себе обирають, у якого постачальника купувати енергію. Якщо вони хочуть, вони можуть купувати у зеленого виробника і платити більше. А люди, які не можуть, або виробники так, вони купують більш дешеву електроенергію. Можливо, це був би шлях запровадження в Україні такого ринку, тому що це як така свого роду диверсифікація ринку, вона дещо відбулася вже на газовому ринку в 2016 році, на електроенергетичному ще поступу не видно, але можливо, це би покращило б ситуацію і не виникало питань дорого, дешево, хочеш, не хочеш, і немає зобов'язань, і тоді б не виникало питань, що необхідно покривати витрати виробників з ВДЄ саме з державних коштів. Пані Оксана, і останнє щодо державного бюджету, не покриваються витрати на ВДЄ з державного бюджету. Не покриваються. Це так просто. Мені завжди серце крається, коли ми... Вони так не покриваються, хотіли внести правку, щоб кошти покривалися там 15 чи 20%. 20% поправка була влітку минулого року, але так, ще жодного разу, навіть з минулого року, коли це стало дозволеним, жодного разу кошти державного бюджету не йшли на покриття оплати виробникам з відновлюваних джерел енергії. Це відбувається виключно за рахунок коштів, які надходять в ринок. І це, як ви сказали, кросубсидування з боку промисловості юридичних осіб. Тому да, енергоефективність для юросіб – це також вихід скорочувати споживання, адже для них вартість досить дорога. Ну і встановлення ВДЄ для власного споживання теж вже має сенс. Якщо буде в Україні запроваджений нет-мітерінг, взаємний якби за рахунок електричної енергії, яка вироблена установками, які для власного споживання, то також це вже якби має економічний зиск для юрсіб.
Пані Оксана, під час відповіді своєї ви акцентували увагу, що не виконуються певні правила. Тобто йдеться про процес правозастосування. Але насправді у нас є проблеми у саме у створенні певних норм. Так? Тобто під час правотворчої діяльності, саме законотворчої, ми всі знаємо, що існує такий процес, як лобіювання тих чи інших інтересів під час прийняття важливих нормативно-правових актів у цій сфері. Тобто проблема не лише у правозастосуванні, але і у правотворчому процесі, і взагалі у цій концепції, ну, як кажуть, праворозуміння. Так? На жаль, ті, хто створюють ці закони, вони не вважають, що закони мають бути правовими. І це ще одна проблема. Я думаю, що ви з нею стикаєтесь, і тому я думаю, що і пропозиції від вашого фонду, ну, ви не є суб'єктом законодавчої ініціативи, але через певних народних депутатів ви таким чином теж можете впливати на урегулювання цього процесу. Дякую. Погоджую, що проблема навіть на етапі розробки законодавчих документів. Тільки скажу, що ми не працюємо щодо там, ми як німецький фонд, ми не впливаємо на, ми не займаємося адвокацією політичною, ми не впливаємо, там, не подаємо правки до документів, не працюємо там щодо прямої адвокації. Я дуже перепрошую, я хотіла б відповісти на ще одне запитання, бо... У нас насправді ще є два запитання, але ага. Я бачу, що вже на першу годину. Ну, давайте, можна пані Ірина Васькіна, вона першою за всіх. Давайте, хоч, а потім... пані Теодозія, хай запитує, оскільки у мене, в принципі, таке питання, яке ми можемо обговорити з пані Катериною. Добре, пані Теодозія. Дуже коротенько, дякую за надане слово. Пані Оксано, мала приємність бачити вас в Запоріжжі на екофорумі ще в вересні, як ви спікером там були. І зараз, маючи можливість задати питання, коротенько. Йде мова зараз постійно про інноваційні екоефективні технології, про скорочення різних видів викидів, в тому числі от у містах наголошувалося про автотранспорт і заміна його електромобілями. Питання, чи взагалі враховуються показники саме стандартів ISO 14000 в плані оцінки життєвого циклу, чи дійсно це є технологія, яка забезпечить нас тими, ну, в місті викиди зменшаться, але електрика то електромобіля постачається з інших джерел, які можуть створювати забруднення, в той же час оцінка життєвого циклу передбачає не тільки процес експлуатації, а звідки береться, наприклад, той самий літій для далі утилізації і так далі. Тобто, наскільки це дійсно та технологія, яку доцільно впроваджувати? Дякую. Дякую дуже, пані Теодозія. Це дуже важливий аспект і в контексті як електромобілі, так і, наприклад, то, використовується слово хайп, я не можу підібрати аналог, але то всього, да, підйому обговорення навколо теми водневої енергетики. Я повністю з вами погоджуюся, що ми в жодному разі не маємо кидатися в омут з головою в будь-яку технологію. Будь-то технологія електромобільності, будь-то технологія водневу, доки ми не розуміємо, як ви сказали, весь життєвий цикл продукту. Що стосується розвитку електромобільного транспорту, я наголошую на тому, що політика по електромобілю на людину, чи навіть політика на родину, не є сталою. Приватний автотранспорт, він в будь-якому випадку вимагає значного там, да, машинобудування, металургійних зусиль в, да, там, в металургійній галузі, що в будь-якому випадку призводить і до викидів, і до споживання електричної енергії. Для міст це є
рішення велике для великих міст. Це є рішення в комплексі з розвитком зручного, ефективного громадського транспорту для зменшення забруднення в містах, в тому числі не тільки забруднення парниковими газами, а і взагалі супутнього забруднення від викидів від процесів згоряння в ДВЗ. Тому що в містах ситуація зараз патова. Там, наприклад, в Києві, в Запоріжжі, в інших великих містах, де є дуже високий ступень забруднення повітря, особливо в приземних шарах. Тому якби для великих міст це є рекомендоване рішення, адже в великих містах, де великі пересування, населення все одно буде володіти приватним транспортом. Обмежити населення і сказати, що ви маєте там не можете купувати автівку або там значним чином підвищити податки, щоб це було дуже дорого. Ну це не є той розвитковий шлях, да, який ми в Україні будемо пропонувати. Тому в цілому електромобілі це є рішення. Звісно, на сьогодні, до речі, вже є технології там і вторинної переробки літій-іонних акумуляторів. Але в будь-якому випадку, звісно, має досліджуватися цей виробничий цикл. На сьогодні є кілька статей, але я не знаю, наскільки вони там, там цитовані, наскільки це джерела, яким можна довіряти, але є розрахунки, які показують, що, в принципі, як одні, так і інші, які показують, що дозволяється забезпечити скорочення викидів парникових газів, від там, да, коли рахується життєвий цикл експлуатації вже електричного автомобіля і порівнюється з затратами там енергетичними і іншими, які були при виробництві цього електричного автомобіля. І те саме там відбувається порівняння з звичайними там і дизельними автівками, і бензиновими. Одні дослідження кажуть, що там екологічний зиск з цього є. Інші говорять, що немає. Тому якби однозначної відповіді тут важко досягти, але в контексті того, що набагато легше адресувати і вирішити проблему забруднення в централізований спосіб, ніж в децентралізований спосіб. Коли це є, наприклад, великий навіть завод з виробництва електричних мобілів, до прикладу, поставити там якесь фільтруюче обладнання чи модернізувати сам завод набагато легше скоротити викиди від цього, ніж від там 100 тисяч автівок в місті, коли вони вже є у приватній власності мешканців і мешканок міста. Тому якби тут при всіх там ринкових децентралізованих ліберальних підходах централізованість тут має перевагу. Дякую за відповідь. Тут єдине, що коротко доповнюю, що теж зустрічала статті, де йде мова про саме біодеградацію території видобутку літію, і ті території зараз дуже потерпають. Ось тому це таке зауваження, ремарка для просто, можливо, подальшої комунікації на інших івентах від Асоціації промислових екологів України, оскільки там теж час від часу беру участь. Тому гарного дня вам, дякую. Дякуємо, пані Оксані. Просимо одразу вибачення за те, що так затягнули час. Я надаю перепрошую, слово. У наступної спікерки ми з екодією працюємо, вибачте, якщо я перебрала час. Я була дуже рада, дякую за запрошення і гарного продовження заходу. Так, дуже дякую, пані Оксана. Я бачила, до речі, ваш останній пост з екодії, який ви також щодо чого очікувати від міжнародної конференції в Глазго. Тому дійсно це дуже гарно, що такі от організації, фонди, уряд і неурядові організації, вони співпрацюють між собою.